Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» – підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Нова станція для знезараження питної води запрацювала в обласному центрі. 4 випадки торгівлі наркотиками зафіксували правоохоронці на Хмельниччині. Кращі боксери Хмельниччини отримали сьогодні відзнаки. Зменшити вміст хлору в питній воді Хмельницького дозволить нова система очистки, яку сьогодні встановили у обласному центрі. Нову гідролізну станцію з виготовлення гіпохлориту натрію для знезараження питної води запустили на базі реконструйованої 9-ї водонасосної станції комунального підприємства «Хмельницькводоканал», розповідає директор підприємства Віталій Кавун. Коштувала станція знезараження майже 12 мільйонів гривень. Дві її гідролізні установки роблять гіпохлорит із звичайної кухонної солі і води. Світлана Порубок продовжить. Із розчину кухонної солі дві гідролізні установки нової станції виробляють речовину для знезараження питної води – гіпохлорит натрію, потужності 50-55 кубічних метрів за добу. Ця кількість води передбачена для водопостачання всього нашого міста, тобто 260 тисяч населення або 110 тисяч абонентів, які обслуговують наше підприємство. У місяць потрібно 5 тонн солі, в рік – 68 тонн. Саме стільки кухонної солі закупили, каже інженер-технолог станції Анастасія Мазур. З її слів, станція автоматизована і тепер її спеціалісти можуть у телефонному додатку відстежувати основні показники. За допомогою телефону бачити, який зараз є в нас залишковий хлор, яка кислотність води зараз, яка температура. І взагалі бачити шкалу, як змінюється цей хлор. Тобто, навіть не підходячи до машинного залу. Раніше нам потрібно було кожну годину робити досліди. Нову станцію виробництва Данії купили в київської фірми. Коштувала вона майже 12 мільйонів. 800 тисяч – це власні кошти підприємства, і 11,7 мільйона гривень – кошти міського бюджету. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин розповідає, нова станція дозволить водоканалу економити в рік 1,5 мільйона гривень та заробляти гроші. На 2 мільйони купували безпосередньо гіпохлорит, тепер наші затрати будуть десь до 500 тисяч, плюс якщо ми будемо продавати, а ми обов'язково будемо продавати для інших водоканалів, то ми, можливо, навіть, скажімо, і перекриємо затрати. Гіпохлорит натрію до цього купляли на заводі «Дніпроазот», де часто були перебої, каже директор Хмельницькводоканалу Віталій Кавун. Ми на сьогоднішній день є незалежні від виробника гіпохлориту, який є всього-навсього один в Україні. І періодично він то припиняє роботу, то робить з перебоями. Начальник станції В'ячеслав Ганжа розповідає, питну воду необхідно знезаражувати, аби уникнути кишкових хвороб. Хмельницький, який споживає артезіанську воду, не виняток. Як люба вода, вона проходить якийсь певний шлях до споживача по трубопроводах, і її треба знезаражувати обов'язково. Директорка київської фірми, яка будувала і встановлювала обладнання станції, розповідає, Хмельницький – третє місто в Україні, де працюють такі установки. Після підготовки води на гідролізній станції, де концентрація гіпохлориту не 19%, а 0,75%, ми відходимо від залишкової хлорорганіки, від змішаних оксидантів, і вода стає європейської якості. У черзі на такі станції, каже Алла Головко, Херсон та Коростень Київської області. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 4 випадки торгівлі наркотиками через соціальні мережі зафіксували на Хмельниччині. Про це розповів заступник начальника управління протидії наркозлочинності Головного управління Нацполіції області Віктор Смолич. Аби протидіяти продажу наркотиків в обласному центрі, влаштували акцію із зафарбування вуличної реклами із розповсюдження та збуту наркотичних речовин. Більше розповість Андрій Гуменний. З 19 років от по 26 ну, навіть з 18, скажімо, 8 років – це наркоманії такої тотальної. Андрій приїхав лікуватися до Хмельницького з Одеси. Каже, спеціально змінив оточення, аби не було спокуси придбати заборонені препарати. Швидко розповідає, для наркозалежних дістати наркотики неважко. До прикладу, в Хмельницькому оголошення з продажу можна знайти на будь-якій вулиці. Сьогодні, аби знищити рекламу наркотики, влаштували спеціальну акцію. Об'єднавши зусилля з правоохоронними органами та муніципальною поліцією, активістами, які займаються допомогою залежним людям, ми об'єднали зусилля і цією акцією ми хочемо звернути увагу суспільства до глобальності цієї проблеми. Молодь найбільш схильна до вживання наркотиків, каже Сергій Галицький.
люди, які навіть ще навчаються у школі, 13-річні, 14-15-річні люди, саме тому якби це лякає. Найбільше вуличної реклами на околицях міста, каже співорганізатор акції Віталій Кошкін. Зараз ми формуємо робочу групу. Зараз ми формуємо робочу групу. Будемо займатися профілактикою в місті Хмельницькому. Це і в навчальних закладах, і замальовувати будемо далі. Тут потрібна допомога жителів міста, щоб це не було даремно. У Хмельницькому вуличної реклами з кожним роком стає більше. Діється інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділку поліції Людмила Берестовська. Нам телефонують і мешканці, і прості перехожі, якщо бачать такі надписи, чи коли бачать цих порушників, які їх намалюють. Відповідальність передбачена адміністративним кодексом за статтею 152, це порушення правил благоустрою. Штраф передбачає від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів, це від 300 гривень до 1500 гривень. Подібні акції, каже заступник начальника управління протидії наркозлочинності головного управління Національної поліції області Віктор Смолич, є складовою у боротьбі з торгівлею наркотиками. Ефективність, звичайно, можливо, вони не настільки ефективно, як ми собі хочемо, однак ми на цьому не зупиняємося. Це попереджувальний, скажімо, такий захід превентивний. Якщо не замальовувати, ви собі розумієте, їх буде дуже багато. А ми, в свою чергу, після цього проводимо свої заходи, перевіряємо ці інтернет-канали, документуємо і, звичайно, притягуємо до кримінальної відповідальності. Андрій Кузнець лікується в Хмельницькому центрі з допомогою наркозалежним вже 6-й місяць. Життя було дуже важке, якби там бутилки ходив, збирав, таке було, що металолом, ліж би там пити там кусочок тої ковбаски. Ну, це з того, що там сестра все виносила з дому. Потім я постійно підійшов до того, що я її шаги в точністю повторив, так само виносив все з дому, не поважав мати, батька. Те, що я до чого дійшов, що мене забрали в одних турсах на реабілітацію, приїхали, я весь у крові був побитий, п'яний, накурений, там всякого не употреблявся. І те, що я зараз маю, це переоцінка цінностей пройшла дуже сильно. Морально став набагато кріпший. Андрій Гімений, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ікони з дерева сьогодні презентували у Хмельницькому обласному художньому музеї. Їх змайстрував Андрій Козак, який після інсульту у 2011 році почав займатися різьбярством. За словами старшої наукової співробітниці Хмельницького обласного художнього музею Людмили Сковерко, виставка триватиме до 20 січня 2020 року. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Анатолій Козак 8 років майструє ікони з дерева, розповідає, почав займатися творчістю після інсульту. Я почав займатися цими виробами, будемо казати, різьбою по дереву. І благодаря цьому я вийшов з того стану, в якому я був. У мене був інсульт, і так само розробка моторики руки, і духовне состояння. Це мене витягнуло, як кажуть, з тої пропасті, з тої бездни. Анатолій Козак каже, використовує деревину вишні, черешні, сливи та вільхи. Додає, фарбами не користується, на відтінок впливає вік дерева. Це йде сливка. Сливка, я вибираю деревину так само, що по руках. Сливка такого кольору, вона йде вже років, ці деревині років, мабуть, з 30-40, якщо не більше. Я вибираю середину, тобто я вибираю кольор. Так само горіх. Вибираю, от дивіться, центральна частина вироба є луч горіховий. Відвідала виставку «Дерево духовності» Яна Алькальха. Вона приїхала зі столиці. Розповідає, подібні роботи бачила у Таїланді. Картини були з дерева. Мистецтво подобного плану я бачила в Таїланді. Також раптово гуляла, і там побачила якийсь незвичайний ресторан, зайшла, і там дуже багато таких картин з дерева. Це дуже-дуже тяжкий труд, праця робити. Я не уявляю, як це можливо. Дуже-дуже круто. Відкриттю виставки хмельничанина Анатолія Козака в обласному художньому музеї посприяв голова громадської організації Хмельницька обласна організація осіб з інвалідністю Анатолій Савчук. Коли я побачив унікальні роботи Анатолія в нього вдома,
Я зрозумів, наскільки це глибока людина, наскільки це творча і майстерна людина. Тому сам Бог велів цій людині трошки дати, по-перше, підтримку, те, що він унікальний, дати усвідомлення того, що ці вироби мають бачити чим ширше коло людей. Старша наукова співробітниця художнього музею Людмила Сковерко розповідає, виставка «Дерево духовності» триватиме до 20 січня. Сьогодні в нас відбувається відкриття виставки «Дерево духовності» хмельничанина Анатолія Козака. Він представляє нашій увазі глядачів різьблені ікони. Їх на виставці три. Це Богоматір Почаївська, Народження Ісуса Христа і Радість всіх радостей. Ми всі знаємо, що першопочатково кожна із цих ікон має велике глибоке змістовне навантаження і велику силу і здатність формувати ці надвеликі почуття. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Кращих боксерів Хмельниччини сьогодні нагородили у обласному центрі. Про це розповів президент Хмельницької обласної федерації з боксу Андрій Чумаков. Знімальна група Суспільного побувала на нагородженні, аби розпитати про плани у боксерів на наступний рік. Дивіться далі у сюжеті. Мене нагородили за Кубок України. Я став третім, зайняв третє місце на Кубку України серед чоловіків і учасником чемпіонату світу з боксу 2019 року. Крім тренувань з боксу, Олексій буде займатися в тренажерному залі, аби відновити свої показники, говорить хлопець. Скоро будемо вже починати підготовку, потрошки будемо так, качатись, їздити на збори. Далі будуть там тактико-технічна підготовка. Наступний змагальний сезон розпочнеться з початку лютого 2020 року, каже президент Хмельницької обласної федерації з боксу Андрій Чемаков. Український календар відкривається в лютому місяці. Два чемпіонати України – це чемпіонат України серед молоді та чемпіонат України серед жінок молоді, юніорок та дівчат. На наступний рік спортсмени Хмельниччини готуватися до Олімпійських ігор. Діється Андрій Чемаков. В слідуючому році ми плануємо, що Марія Боруца позмагається за ліцензію Олімпійських ігор, позмагається на Олімпійських ігор. Призерка чемпіонату Європи Марія Боруца займається боксом вже 10 років. У спорт її перевели брати, які також виконують норматив майстра спорту, розповідає дівчина. Перші змагання не те, що страшно, ви просто не можна передати словами те, як, наскільки це великий адреналін. Особливо, коли тобі піднімають руку, ти вже думаєш, о, да, це я, це круто. Так воно і себе чуть-чуть затягує. Багато хто нашій збірній команді по жінках говорить, що бокс – це не заробіток, це не просто спорт, це як от життя. Як, ну, прийшли раз в нього, і з нього вже неможливо піти. Через травму Марія пропустила декілька важливих змагань, згадує дівчина. Наприкінці другого півріччя мене здобули травми, то не дуже був вдалий, можна так сказати. А так я... Учасниця Європейських ігор других, які взагалі впустили якби, бокс, жіночий бокс, другий, стала п'ятою. Одразу після травми спортсменка почала підготовку до Олімпійських ігор, переконує Марія Боруца. Я тільки от відновилася від хвороби, від травми, тобто, і зараз я почала вже тренуватися інтенсивно. Андрій Гіменій, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.